Ну, для сюжета будет красиво. В любом случае. Проблема. Причем массово. Потому мы заработаем вот такого. Кто там стреляет? Просто повезло. Бо типа перший прильот був далеко і все. Кислий йожик. Кислий там. Да, 46-й вони теж стоять. Я там хлопці наших голови на підсилення. 46-й, перший бат, там нормальний теж якоїсь. Людвіка. Чи Бетховен? Да. Там 46-й були ж.